Доброго дня. Переді мною виступав депутат Рябчин. Я хочу йому подякувати, тому що сьогодні ввечері буде розглядатися один надзвичайно важливий закон його авторства. А також аналогічний закон мого авторства та інших депутатів, тому зараз я і буду його тут презентувати. Цей закон фактично є фундаментом для розрахунку справедливого тарифу на газ для населення. Цей закон, законопроект 6391, який покликаний створити єдину базу даних споживачів газу. Це означає зробити прозорим енергетичний ринок продажу газу. Я поясню, чому це настільки важливо. Тому що газ для населення в Україні реалізується наступним ланцюжком. Нафтогаз передає газ приватним посередникам, приватні посередники далі передають його населенню. І відповідно по цьому ж ланцюжку далі до Нафтогазу надходять кошти. Однак проблема величезна в тому, що на нинішнє число заборгованість системи облгазів перед Нафтогазом аж 35 мільярдів гривень. 35 мільярдів гривень. Облгази для цього мають дуже просту аргументацію. Нам не платить населення, а держава ніяким чином не може це перевірити. От ніяким чином, ніхто не може, ніхто не має ці бази даних. Бази даних споживачів, зокрема населенню, мають тільки приватні облгази. Немає їх ні Міністерство палива, немає ні відповідний комітет Верховної Ради, немає ні Нафтогаз, немає ні Укртрансгаз, немає ні Мінфін. І фактично, не маючи ці бази даних споживачів газу, неможливо насправді розрахувати справедливий тариф. Неможливо знати взагалі кількість газу, об'єми газу, які споживаються в країні. Неможливо знати реальний стан розрахунків, неможливо знати реальну заборгованість. Система облгазів говорить, що населення заборгувало їм 35 мільярдів. Однак є великі сумніви в тому, що це насправді заборгувало населення, а не те, що газ просто, скажімо так, продається наліво, продається підприємствам, і кошти не йдуть в Нафтогаз, а залишаються у відданні облгазів, виводяться на офшори. І відповідно, щоб держава могла тут хоч якось працювати, дуже потрібна єдина база даних, дуже потрібно мати інформацію про споживачів. Тому що ніяких інших методів, на жаль, застосувати не можна. Тому що якби це був приватний ринок, то інструмент тут один – відключити газ. Тобто Нафтогаз би просто відключила газ облгазам до розрахунку. Але Нафтогаз не може відключити газ облгазам, тому що означає відключити газ всьому населенню. В результаті в нас вийшла така ситуація, що населення зараз в заручниках. Відповідно, держава вимагає хоча б прозорі бази даних, щоб дізнатися, яким чином газ, скажімо так, не відбувається розрахунок на газ. Тому цей закон взагалі-то основа. Взагалі цей закон основа антикорупції в цій країні, тому що, як показує практика, найбільше все-таки корупційні схеми і схеми обкрадання держави відбуваються в енергетичному секторі. Ще я хочу зауважити, що цей законопроект надзвичайно зацікавлений Нафтогаз. Надзвичайно зацікавлений. І зараз, сьогодні ми знаємо, це день перемоги, ми знаємо, що сьогодні Нафтогаз переміг зовнішнього ворога, переміг державу-агресора в міжнародному арбітражі. Але уявіть собі, Нафтогаз не може добитися справедливості на внутрішньому ринку. Він не може добитися справедливості в взаємовідносинах з облгазами. І в даному разі величезна відповідальність Верховної Ради надати ті інструменти, коли ми зможемо зробити ринок продажу газу прозорим. Таким чином ми надзвичайно обмежимо оцю корупційну складову, оцю дірку, яка зараз становить 35 мільярдів тільки на нинішній період. І в даному випадку це дасть можливість розраховувати справедливі тарифи. Я абсолютно впевнена, що за мінусом оцієї корупційної дірки це дасть можливість зменшити тарифи на газ для населення. Дякую за увагу.